Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Зеленський відправився до Великої Британії, де зустрінеться з прем'єром Ріші Сунаком є українськими військовими. Повідомляє Sky News. В той же час Британія почне готувати українських військових льотчиків, заявив прем'єр Великобританії. Вже зараз українські військові прибули до Великої Британії з метою проходження навчання на самохідних артилерійських установках АС-90. теплі вітання українському персоналу, який прибув до Сполученого Королівства, аби освоїти АС-90. Йдеться у повідомленні Міністерства оборони Великої Британії у мікроблозі. Twitter. також сказано, що АС-90 – це броньована самохідна артилерійська установка, яку Британія надає Україні. Для допомоги у захисті батьківщини та поверненні територій. 16 січня Британія оголосила про передачу Україні найбільшого пакету озброєння, у який увійдуть бойові танки Challenger-2, самохідні артилерійські установки AS-90 і бронетранспортери «Бульдог». Зокрема, АС-90 – самохідна артилерійська установка з посиленою бронею та гарматою, що здатна стріляти чергою з трьох пострілів за менш ніж 10 секунд на відстань до 30 кілометрів, 29 січня. Українські військові прибули до Великої Британії з метою проходження навчання на бойових танках Челенджер 2 Челенджер-2 це основний бойовий танк третього покоління з посиленою бронею та високою мобільністю. 4 лютого прем'єр-міністр Сполученого Королівства Великої Британії і Північної Ірландії Ріші Сунак під час розмови з президентом України Володимиром Зеленським заявив, що налаштований забезпечити доставку нового британського озброєння українським військовим на лінію фронту якомога скоріше. Також раніше Британія влаштувала повітряний міст, по якому ЗСУ могли отримати 122 мм снаряди з Пакистану. Наприкінці серпня 2022 року. Стало відомо, що артилеристи збройних сил України отримали снаряди калібру 122 мм міліметри пакистанського виробництва для стрільби з гаубиць Д-30. Як ці снаряди вдалось доставити в Україну? Тоді лишалось невідомим. Більш ніж за місяць по тому автори «The Drive в своїй сьогоднішній публікації дали своє пояснення, як снаряди з Пакистану вдалося доставити для ЗСУ. За їх припущеннями тут допомогла Велика Британія, яка у серпні 2022 року влаштувала своєрідний повітряний міст між Пакистаном та Румунією. Автори видання викладають так хронологію подій. наприкінці липня 2022 року. Велика Британія оголосила, що в рамках чергового пакету військової допомоги передасть для зсу зокрема 50 тисяч снарядів для артилерії радянських калібрів. За декілька тижнів по тому у відкритих джерелах з'явилася інформація про те, що військово-транспортний літак с 17 Глобмастер 3 із серійним номером ZZ143 протягом 15 днів із 6 по 23 серпня 2022 року виконав 12 рейсів між аеропортом Нурхан в Пакистані та аеродромом Клуж в Румунії, що за вантаж возив цей британський с 17 Глобмастер 3 точно невідомо. Але в «The Drive вважають, що цим вантажем були саме снаряди радянського калібру для ЗСУ із Пакистану. Автори видання окремо підкреслюють, що їх припущення представники Пакистанської ПОФ та британського міноборони підтверджувати відмовляються і воліють лише таємничо відмовчуватись. Тандем Великої Британії та Пакистану в поставці боєприпасів для ЗСУ лише на перший погляд виглядає неочікувано. Виявляється, Пакистані Ordnance Factories ПОВ найбільший в країні виробник боєприпасів був збудований в 1951 році саме за допомогою Великої Британії. Після цього Британія також допомагала Пакистану розвивати власну боєприпасну промисловість, зокрема, організовувати виробництво 105 міліметрових снарядів, ну і, звісно, навчати інженерів та персонал. І завдяки такому подарунку від Лондона Пакистан доволі часто виступає експортером боєприпасів для деяких країн Європи та навіть США. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.